МОЗ за кілька днів обіцяє початок вакцинації. Чи готові до цього в регіонах? Ліхтарики на знак протесту. В Росії тривають акції на підтримку Навального. Сьогодні Міжнародний день онкохворої дитини. Як зарадити малечі, яка бореться з раком? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Оприлюднили імена загиблих бійців, які напередодні підірвались на невідому вибуховому пристрої на Донбасі. Це капітан Олександр Войтенко. Йому було 46. Також життя поклав 30-річний солдат В'ячеслав Олексієнко. Обидва військових із Полтавщини. У Кременчуці сьогодні день жалоби. Третьому загиблому Дмитру Мироненку з Харкова було 27 років. Нагадаю, бійці натрапили на ворожу смертельну пастку неподалік Новолуганського під час переміщення на позиції. ДБР відкрило кримінальне провадження, щоб з'ясувати всі обставини трагедії. Загалом минулої доби російські найманці тричі обстріляли українських військових. На півдні зони ООС гатили по Водяному з гранатометів. Із цієї ж зброї били по Новоолександрівці, що на Луганщині. На Закарпатті поновили пошуки зниклого у горах туриста, залучили 4 десятки рятувальників та 9 одиниць техніки. Допомагають у спецоперації і фахівці з Львівщини, повідомляють у ДСНС. Чоловік зник напередодні неподалік гори Гемба. Загалом за минулу добу у Карпатах заблукали 12 туристів. 11 із них уже знайшли, їхній стан задовільний. Рятувальники через небезпеку лавин закликають утриматися від походів у гори. У Скадовську на Херсонщині під лід провалилася дитина. 12-річного хлопця врятували, він у лікарні. Інцидент трапився під час прогулянки морською набережною. Батьки не помітили, як син побіг на лід. Провалився під кригу за 100 метрів від берега. За лічені хвилини на місце події прибули рятувальники і витягли хлопця мотузкою. Рятувальники Кіровоградщини досі працюють в посиленому режимі. Через синіх та ожелеті щодоби витягають із кюветів десятки автівок. Зокрема, надзвичайники відбуксирували 6 вантажівок та 5 легковиків, які потрапили у перемети чи злетіли з дороги. Рятувальники закликають водіїв бути обачними, враховувати складні дорожні умови та без нагальної потреби утриматися від подорожей. 2332 випадки COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 62 людини померли, одужали майже 2500 пацієнтів. Найбільше інфікувань, як і раніше на Івано-Франківщині, у МОЗі стверджують, Україна повністю готова до старту вакцинації вже цього тижня. Про це в ефірі програми «Подробиць тижня» розповів Максим Степанов. За його словами, 17-18 лютого перші партії препарату прибудуть в Україну. Згідно контракту, який в нас заключений, і підтвердження вже по кількості вакцин, це майже 2 мільйони Сіновака вакцини, і 12 мільйонів, із яких 2 мільйони AstraZeneca, 10 мільйонів компанії Novavax, і ще на 3 мільйони AstraZeneca ми очікуємо на саме підтвердження від компанії AstraZeneca на дозвіл відвантаження в Україну. Готовність регіонів до початку вакцинації перевірив наш кореспондент Станіслав Кухарчук. Його матеріал далі. Жодної відкритої ділянки шкіри – це залізне правило у ковідному відділенні Черкаської обласної лікарні. Тутешнім медикам не дає розслаблятись ані локдаун, ані обнадійлива офіційна статистика. Захворюваність хоч пішла на спад, але у відділенні для ковідних пацієнтів безпека таки залишається на першому місці. Для того, щоб одягнутися і війти в ковідне відділення, в червону зону, нам потрібно витратити щонайменше хвилин 20-30. Пацієнтів у відділенні і справді поменшало. Ліжка заповнені лише наполовину і здебільшого важкими хворими. Пацієнтів хоч і небагато, та роботи у медиків усе одно повно. Ледве заступивши на зміну, пульмонолог Леся Попович одразу перевіряє знімки новоприбулих. Пані Леся, як і більшість її колег, уже перехворіла на ковід. Але все одно щеплення робитиме. Вакцина потрібна всім. Це, мабуть, єдиний шанс якось зупинити цю епідемію, зупинити цю хворобу, яка до кінця не зрозуміла людству.
і від якої немає специфічних якихось засобів лікування. Це кабінет, в якому планують вакцинувати лікарів. Колишню маніпуляційну в Черкаській обласній лікарні обладнали тиждень тому. Для надзвичайних ситуацій тут є спеціальний набір. Вакцина, хоча і безпечна, каже алерголог Наталя Гармаш, але передбачити індивідуальну реакцію організму на будь-який препарат важко. Якщо ми говоримо про анафілаксію, тобто негайну реакцію на проведення вакцинації, при втраті свідомості, при зупинці дихання надається допомога. Окрім цього кабінету, медики підготували ще дві кімнати для очікування та відпочинку. Єдине, чого тут немає, це самої вакцини. До речі, лікарня зберігати її в себе не буде, бо тут немає відповідних умов. Швидше за все, отримані дози мобільні бригади забиратимуть із держпідприємства «Фармація». Буде повідомлятися заклад про кількість вакцини і дату приїзду. От і все. От що нам треба знати? Кількість вакцини і дата приїзду. За розвезення та зберігання вакцини Pfizer відповідатиме приватна фірма «Фармасофт». Холодильники для зберігання Pfizer нам дадуть американці. А це аптечка української мобільної групи вакцинації. Вона складена за таким самим протоколом, як і набір маніпуляційний. Сумка-холодильник – головний атрибут. І поки це весь інструктаж. Що і як робитимуть медсестра та лікар, поки не знають. Бо цього тижня пройшли лише онлайн-вебінар. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер». В Україні запустили онлайн-платформу для жертв домашнього насильства «Мені здається». Там постраждалі можуть анонімно розповісти свою історію. За тиждень сайт відвідали майже 13 тисяч користувачів. Про цей та інші інструменти протидії домашньому насиллю довідалася Анна Демоденко. Приблизно 2 мільйони українців щороку звертаються до поліції зі скаргами на домашнє насильство. А ще більше – мовчать про це. Найбільше потерпають від маніпулювання та приниження гідності. На другому місці за кількістю звернень – фізичне, потім економічне та сексуальне насилля. Доки наше суспільство буде толерувати насиллю, буде це допускати, буде замовчувати чи сміятися з цього, ми не можемо називатися цивілізованою країною. Інститут когнітивного моделювання спільно з фондом «Маша» та Товариством Червоного Хреста презентували онлайн-щоденник, на сторінках якого постраждалі від насильства можуть анонімно розповісти свою історію та прочитати розповіді тих, хто так само зазнав знущань. Тут можна знайти і контакти спеціальних служб. Розбудовується ціла мережа послуг для постраждалих. Це і національна гаряча лінія, і притулки, і мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, і спеціалізовані групи реагування поліції на факти домашнього насильства, і денні центри для постраждалих, і кризові кімнати. Наразі в Україні існує понад 30 притулків для жертв домашнього насилля. Блок із декількох кімнат та спільною кухнею вміщає до 20 осіб з дітьми. Перебування там обмежене до 6 місяців. Із постраждалими працюють психологи, безоплатно надають юридичну та медичну допомогу. Їхні адреси засекречені, привезти туди може тільки поліція. В одному з таких мешкає Світлана з маленькою донькою. 3 роки жінка потерпала від побоїв власного чоловіка. Добре, що перевернув частину топора, не острою, і розрізав мені голову. Це була перша. Я простила, казав, клявся, божився, казав, що не буде ніколи, не повториться. Але хватало його на якесь період маленький, і він повторював це все. Каже, усвідомила, що так далі жити не може, коли чоловік підняв руку на 3-річну донечку. Це є замкнуте коло. Наприклад, дитина народжується у сім'ї, і її б'ють батьки. Тобто це також є насилля. Потім дитина йде до школи, там стикається з булінгом. Потім вона виростає, у неї починаються власні стосунки, а модель ця поведінки насильницька і модель насильницьких відносин, вона сприймає нормально, тому що вона так виросла і починає їх застосовувати у своїх власних відносинах. В Україні діє кримінальна відповідальність за домашнє насильство. Нині всі притулки в Україні заповнені майже на 100%. До 2025-го в уряді пообіцяли відкрити ще сотню таких прихистків. Анна Демиденко, Олексій Шматов, новини телеканал «Інтер». Любов сильніша від страху. Росіяни вийшли на акції на підтримку Олексія Навального. У день жінки шикувалися у ланцюги єдності, а ввечері люди світили у небо ліхтариками мобільних телефонів. Вперше від початку цьогорічних протестів минулося без жорстких масових затримань. Натомість Роскомнагляд розіслав виданням вимоги видалити матеріали про акцію під загрозою блокування.
У нас явно застой, и люди, которые в менеджменте при государстве, они явно цепляются за свою власть и не хотят ее отдавать. И я вот хотел просто выйти во двор и показать свой протест. Это самое простое, что я смогу сделать. А білоруські силовики полюють на підпільні протести. 68 людей затримали на базі відпочинку у Смолевичах. Там відбувся концерт із застосуванням біло-червоної символіки. Серед затриманих – пенсіонери і неповнолітні. Їхніх батьків перевіряють на належне виконання батьківських обов'язків. А у Молоденчному затримали 19 лижників. Їм також закидають несанкціонований протест. За підрахунками правозахисників, на сьогодні у Білорусі за ґратами перебувають 245 політв'язнів. Через затримання від початку протестів пройшли понад 30 тисяч людей. Сотні тисяч жителів М'янми вийшли на протести проти військового перевороту. У Янгон увійшла колона танків, а влада поширила заяву, у якій лякає мітингувальників покаранням аж до 20 років ув'язнення. В іншому місті країни силовики відкрили вогонь по незгодних, однак про поранених чи загиблих невідомо. Журналістів, які перебували на місці події, затримано майже по всій країні. Вимкнено інтернет, військова верхівка захопила владу 1 лютого. Чинне керівництво країни звинуватили у фальсифікації виборів та ув'язнили. Гвінея оголосила про початок епідемії Еболи. 7 випадків недуги підтвердили у південному сході країни. 3 людей померли. У регіоні запроваджують суперкарантин. Усіх, хто контактував із хворими, ізолюватимуть. Уперше вірус Еболи виявили у 70-х роках минулого століття. Він провокує лихоманку, висипи та кровотечу з високою летальністю і дуже заразний. На початку лютого спалах хвороби виявили також у Конго. У Всесвітній організації охорони здоров'я пообіцяли допомогти африканським країнам у подоланні хвороби. Одна з наших громадянок захворіла і, на жаль, померла. Її поховали 1 лютого, і за пару днів кілька людей, що були присутні на похороні, занедужали. У них з'явилася діарея, нудота, кровотеча та лихоманка. Перші позитивні аналізи ми отримали 12 лютого. Сьогодні Міжнародний день онкохворої дитини. Його започаткували батьки таких дітей, щоб привернути увагу суспільства до проблеми дитячої онкології. Щороку в Україні рак діагностують у середньому в 1000 дітей. Майже половину з них лікарям не вдається врятувати. Як підтримати дитину, яка бореться із цією страшною хворобою, дізнавався Тарас Пилипець. Це Божена, 9-річна дівчинка, якій лікарі 3 роки тому поставили страшний діагноз – рак. Це тепер мама Ярослава. Може усміхатися, тоді ж пригадує, слова лікарів пролунали як вирок. Узнали случайно, заболел у Божены живот. Естественно, помчалась на обследование. Посмотрели и сказали, что, к сожалению, это уже не наша парафия. Стоит поехать в Институт рака национальный на консультацию. Ну вот, собственно говоря, так наш путь и начался. Тривали курс хіміотерапії, видалення метастазу з легень та пересадження кісткового мозку. Боротьба з хворобою тривала понад 2 роки. І ось нарешті довгоочікувана ремісія. Одужанню доньки жінка завдячує не лише лікарям, а й сусідам по палаті. Каже, в такі хвилини психологічна підтримка для хворого не менш важлива, ніж препарати. Сказали, стоп, ребята. Жизнь продолжается. Вы пришли сюда лечиться, а не тут страдать, сидеть и плакать. Важно в такой ситуации искать людей или общаться с людьми, которые тебе дают только позитив. Рідні підтримували Божену, як могли. Коли через хіміотерапію в дівчинки почало випадати волосся, зачіску змінила вся сім'я. Навіть більше, її влаштували професійну фотосесію. Не обмежували і в раціоні харчування та в розвагах. Усе для того, щоб подарувати дитині позитивні емоції. Вона не почувалася дискримінованою. Ребенок має сміятися, він має радуватися житті. Тому ми ели все, что Божене нравится. Мы выезжали гулять, мы ездили в зоопарк, мы гуляли по торговым центрам. У лікарні Божена не витримувала тиску стін, тож взялася за пензля. Картини пише і досі. Нині на стінах її кімнати висять власні роботи. І це не всі захоплення дівчинки. Ще до хвороби Божена мріяла стати акторкою. Першу, хоча й невелику роль, вона отримала завдяки своїй зачісці. Я грала доволі таку странну роль для мене.
Девочка з дитину во время голодомора. На цьому Божена спинятися не збирається. Мріє про комедійну роль у голівудському кіно і, звісно, про Оскар. А поки що веде свій відеоблог на Ютубі, ходить на кастинги та й далі навчається акторській майстерності. Коли її з нами не було, вона от мріяла повернутися. Вона переживала, як там без неї вистави. Божена дуже сильна, мужня дівчинка, дуже сильна. І я впевнена, що в неї в житті все буде дуже добре. Тарас Пилипець, Олег Невідомський. Новини телеканал «Інтер». Щорічна благодійність. Київські стоматологи разом із медуніверситетом Богомольця провели акцію. Безплатно лікували зуби бійцям ООС та дітям загиблих воїнів. Центр столиці. Тут в одній із стоматологічних клінік вже кілька днів приймають військових. Для учасників АТО на послуги стоматолога взагалі безкоштовно. Каждый год в обязательном порядке на свой день рождения ездил в АТО. В этом году погодные условия и пандемия не позволила. Ну, я решил, думал, ну как, что скажу солдатам, если человек хочет, он ищет возможности. Если он не хочет, ищет оправдание. Так у меня оправдания нет, мы принимаем пациентов здесь. Цьогоріч пацієнтів лікують не в одній клініці, а в трьох. Прийом триває 3 дні поспіль. Анонсувало його у соцмережах. Я служив 51-й бригада. 15-16 рік, Новгородська промзона. Тут я прочитав об'яву, що прийом для учасників бойових дій проводиться. Я теж прийшов сюди. Акція з безкоштовного лікування бійців та дітей загиблих воїнів не одноразова, а постійна, щорічна. До неї долучились і в Національному медуніверситеті. В чому заключається ця співпраця? Наданні стоматологічної допомоги військовослужбовцям Збройних сил України в зоні проведення ООС. Коли ми були на сході України, то за один день приймали 60-70 пацієнтів, військовослужбовців, які були дуже задоволені нашою роботою. Тут, звичайно, в зв'язку із і пандемією, і метеоусловия не дуже, то трошки менше, але не менше 50 військовослужбовців в день. Я вважаю, що кожен має внести свій вклад, це моя десятина перед Україною. Юлія Жешко, Павло Лисенко, телеканал «Інтер». Кількість постраждалих унаслідок землетрусів у Японії зросла до 150. Більшість травмованих жителів префектур Міягі і Фукусіма, де підземні поштовхи відчувалися найсильніше. Пошкоджено одну з гілок швидкісної залізниці. Стихійне лихо сколихнуло острови у суботу ввечері. Епіцентр залягав у Тихому океані. На березі ж зафіксували поштовхи магнітудою 7.3. Німеччина закрила кордони з Чехією та Австрією, щоб запобігти потраплянню до країни нових штамів коронавірусу – британського та південноафриканського. Обмеження діятиме щонайменше 10 днів. До країни пропускатимуть лише німців та окремі категорії працівників. І ті лише за наявності негативного тесту на ковід. Локдаун у ФРН продовжили до 7 березня. Перший спалах коронавірусу в Китаї був більшим, ніж вважали досі. І на початку пандемії в Ухані циркулювало 13 штамів. Такі висновки оприлюднили експерти ВООЗ, які відвідали КНР. За їхніми словами, китайські вірусологи надали дані менше 200 випадків зараження, зафіксованих у грудні 2019-го. І ця інформація лише про пацієнтів із тяжким перебігом хвороби. Щодо походження вірусу, експерти дотримують думки, що неймовірніше він поширився через кажанів. Спортзал за викликом. Мексиканський фітнес-тренер облаштував пересувну тренажерну залу у фургоні. Надихнув на цю бізнес-ідею коронавірусний локдаун. Чи стала вона успішною, розповість Ольга Жудецька. Жителі тихої вулички в С'юїдад-Хуаресі з нетерпінням чекають приїзду непоказного сірого фургона. Водій у спортивному костюмі виходить і відразу ж, просто перед доріжкою до будинку, розгортає мобільний спортзал. Це Серджіо Домінгес, засновник фітнес-стартапу, приїхав тренувати своїх клієнтів. М'ячі, штанги, турніки, канати. У нього є все, щоб добряче розігріти та підкачати м'язи. Коли почалася пандемія, я зробив перерву в тренуваннях і з жахом розумів, що набрав вагу і втратив форму. Тому знайшов цю альтернативу. Тренер приїздить до нас і проводить заняття на доволі професійному рівні.
Через локдаун у Мексиці, як і в більшості країн світу, спортзали закрили, багато тренажерок збанкрутіли, інші ж розгубили клієнтів, адже через ризик інфікування дехто воліє уникати людних місць. Багато людей почуваються так само, як я, бояться ходити в спортзал через пандемію. Але за таких тренувань мої контакти обмежені. Тренер приїздить і привозить усе необхідне. І дезінфектори. У нього все дуже чисте. Автор інноваційного підходу задоволений. У пересувному режимі почав працювати від липня і швидко знайшов охочих до домашніх тренувань. Відмовлятися від такого формату не планує і після завершення карантину, адже спортзал на колесах має певні переваги. Наші клієнти не витрачають час на дорогу до спортзалу. Я приїжджаю, ми тренуємося впродовж години, а потім вони повертаються до своїх повсякденних справ. Конкуренції заповзятливий тренер не боїться. Каже, що більше мексиканців візьметься до регулярних фізичних вправ, то здоровішою стане нація. Адже Мексика посідає перше місце у світі за ожирінням серед дітей і друге серед дорослих. А через карантин люди менше рухаються та навпаки більше споживають малокорисних харчів. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер. Зимові шторми та сильні морози накрили захід Сполучених Штатів. Там ускладнений рух. Сотні тисяч будинків залишилися без електрики. Негода обірвала лінії електропередач та повалила дерева. І за прогнозами синоптиків, холоди не полишатимуть регіон. Тож влада просить мешканців не виходити на вулиці без нагальної потреби. Крижану карусель для онуків створив дідусь в Естонії. На озері випиляв коло діаметром 12 метрів і рух брилу приводить невеликий підвісний мотор. Щоб розрізати крижину, знадобилося близько 5 годин, і щоранку розріз доводиться поновлювати, адже за ніч вода замерзає. Карусель уже стала місцевою туристичною принадою. Виступити на ній запросили учнів місцевої балетної школи. Кілька сотень лебедів оселилися неподалік Чернівців. Щодня чимало охочих навідується до пернатих, аби погодувати їх та сфотографуватися, помилуватися. І, мабуть, відчувають, що ще й люди тут добрі приходять до них. Дбають про пернатих усім селом. Місцеві фермери безплатно надали для підгодівлі 2 тонни пшениці. Це є дика птиця, і вона знаходить собі сама їду, а ми допомагаємо їй так, щоб вона витримувала ці зимні періоди зерном. Раніше лебеді-шипуни зимували тільки на півдні України, кажуть науковці. Нині ж через потепління цих птахів можна зустріти чи не на кожній водоймі області. І якщо люди хочуть допомогти їм, то зробити це потрібно зі знанням справи. Це птахи, які спокійно можуть перелетіти десятки кілометрів в пошуках місця, де їм буде добре. Тобто, якщо птахи не травмовані і немає якихось екстремальних погодних умов, то, в принципі, їх не варто зайвий раз зачіпати. Підгодівля не завжди може принести користь. У природному середовищі лебеді харчуються переважно водоростями та узбережними рослинами. Тому підгодовувати цих птахів слід дуже обережно. Має бути зерно або, наприклад, капуста, тобто якісь листові овочі. Хліб, якісь там каші і тому подібне не рекомендується. Жителі Мамаївців сподіваються, що птахи прилетять сюди зимувати і через рік. І вже міркують, як лебедину заплаву перетворити на туристичну принаду. Галина Якушко, Іван Сірецький, Ігор Ріга. Новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Побралися на слонах у Таїланді. На День Святого Валентина влаштували масове весілля. Шлюб укладали одразу 59 пар. Обітниці бути разом у радості та смутку давали просто на спинах велетнів у супроводі танцюристів та музик.
Проводити масове весілля із залученням слонів на день закоханих – кількарічна традиція парку Нонгнуч. Зазвичай церемонія поєднує серця сотень наречених. Однак цьогоріч кількість учасників істотно скоротили через карантин. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.